6 полотен, на яких зображені кричущі проблеми людства. Це роботи дніпровської художниці Анастасії. Дівчина присвятила їх космічній екології. Серія робіт розглядається як одна історія. Я б хотіла, щоб ця серія стала таким, напевно, камінчиком на рівному шляху людства, тому що зараз ми маємо такі скажені темпи, коли людина біжить кудись в потоці інформації. І я хотіла б, щоб людина, як наче, перечепилася, йшла по дорозі рівній, та? І перечепилася через цей маленький камінчик і оглянулася, подивилася, що, о Боже, і це я, і це я, і це я. Переробка. Таку назву має одна з робіт. Вона про рівень нашої зацикленості не на тих речах, наголошує художниця. В нас з голови витягається, як наче, політикою і цими всіми наративами соціальними, що природа – це є не те, що неважливо, а ми її просто у цьому шаленому ритмі не включаємо у своє життя. Ще одна робота – космонавти НАСА у жилетах прибиральників. Анастасія ділиться – це найбільш насмішлива картина з серії. І єдина, де є напис. Я ще додала мітлу, віник, цю лопату для прибирання снігу і відро. Ось, звісно, цими всіми інструментами космонавти не зможуть прибрати космічний мусор. Аби сміття поменшало, можна робити невеликі, але важливі кроки до обізнаності. Наприклад, використовувати замість поліетиленових пакетів екосумки. І дбайливіше ставитись до ресурсів природи, радить одна з організаторок виставки Юлія. Виставка «Heavy Metals» покликана привернути увагу до важливої проблеми космічної екології. І привертає увагу до таких проблем, як створення величезного сміттєвого континенту на нашій планеті, світлового забруднення і використання корисних копалин, які вже вичерпуються, на жаль, на нашій планеті. Аби майбутнє покоління було теж обізнаним про космічну екологію, Анастасія відкрила власну студію малювання, де разом із дітьми створюють тематичні картини. Це у нас було, ми малювали галактику планети. Потім ми малювали пастельними мілками також космічний простір. У нас була задумка, що кіт сидить на якійсь планеті, визирає за якої планети, і довкола цієї планети обертається супутник. Відвідати виставку Анастасії можна у планетарії протягом місяця до 12 травня. Валерія Токар, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».